Навести лад на селищному стадіоні вирішили жителі Пантаївки, тож і вийшли на Толоку. За кілька днів до заходу на території місцеве господарство допомогло скосити траву. Активісти, а це переважно молодь селища з організації «Терне-Берша», під час Толоки зібрали сіно та сміття, пофарбували футбольні ворота. Також планують замінити опори воріт для гри у міні-футбол і нанести розмітку. Захід провели в рамках всеукраїнської акції «Бур Толока». Стадіон у нас був, на жаль, у плачевному стані. Висока трава, сміття – це все не є показником для того, щоб проводити тут молоді та дітям дозвілля. Ми вирішили звернутися до Бурчика, до організації, яка нам надасть допомогу для проведення ж цієї толоки.